Сиділа я на Макса, дивилася та й думку гадала. Ось ти зараз телеведучий. А чи думав ти колись про іншу професію, ну, наприклад, піти в аграрну сферу? Ти знаєш, от ніколи не доводилося про це подумати, але все ж таки я можу це спробувати, тому що з 1 липня аграрна реформа набуває чинності, відкривається земельний ринок. Mm-hmm. І що очікує українців, чи все настільки серйозно, наскільки говорять урядовці, нам допоможе сьогодні розібратися Леонід Козаченко. Доброго ранку, президент Доброго ранку. Української аграрної конфедерації. Отже, з 1 липня закон набуває чинності, так? І українці вже можуть придбати землю. Саме так. Так. Чи орендувати? Ні, можуть придбати. Вперше дозволено буде купувати землю сільськогосподарського призначення. І це можуть робити тільки фізичні особи. Юридичні особи зможуть це робити через 3 роки. А от перший період, 3-річний, таке право будуть мати лише українці, які є фізичними особами, які мають підтвердження, що вони проживають на території України. І там прописані ще, хто має пріоритет купувати, але, власне, саме це почне відбуватись, і до цього ми йшли багато років. Я особисто багато часу потратив, переконував, що це необхідно рано чи пізно робити. Трошки зараз я цим занепокоєний. От бачите, я дуже хотів, дуже радів, що ми рухаємося в цьому напрямку, але сьогодні я трішки хвилююсь. А чим саме занепокоєні? Багато є питань, багато є проблем. Питання, які є, вони чомусь не вирішуються. І в такому от трошки хаотичному, турбулентному режимі, коли відбуваються такі процеси, то вони можуть не дати тієї користі, якої всі очікували. І треба було багато чого зробити для того, щоб не наступити, як кажуть, на граблі. Бо що, якщо наступиш на граблі, ну, дівчата не знають, що станеться. Як наступиш на граблі, то так, знову вдаришся. То вдарить по лобі, як правило. Так, і потім дійде до тебе, що ой, щось не так. Але вже буде пізно. Тому треба багато зробити, щоб виправити ситуацію. Не треба спішити, треба більше прислухатись до людей, які мають досвід, до професійної спільноти, до асоціацій, які в цій сфері створені і працюють. Вони завжди боролись за це, але сьогодні всі занепокоєні тим, що може статися. І які жахливі наслідки, якщо ми не виправимо ситуацію, можуть бути? Ну, які можуть? Може поглибитись корупція, може в тіньові сфери переходити багато земель, тому що ті, хто реально повинен купувати цю землю, їм буде це зробити тяжко. Питання номер один – де взяти для цього кошти? Кажуть, що нам дають, там і Світовий банк трішки дає, і деякі там фонди будуть створені, і ще щось буде робитись. Але ще щось буде робитись, але не зроблено для цього. Такого фундаменту не створено, хоча його можна було створити, і багато було пропозицій, як це зробити, але ми цього не робили. Тепер от де взяти гроші тим, кому вони реально потрібні? Той, хто їх приховав, і це з одного боку добре, що прописано в законі, не кожен, у кого хто принесе гроші, покладе, ну, якщо готівкою ви мішок поставите, то ви не маєте права купити, ви повинні надати всі докази того, що ви заробили ці кошти, і ви отримали, і сплатили податки, все інше. А от якщо ви отримали кредит, то жоден банк український його надати не може, бо це довгий гроші, як кажуть, від 5 до 10 років, які потрібно отримати фермеру. Тому це питання номер один. Багато інших є питань, які теж не вирішені. І, ну, скажімо так, мене особисто дуже хвилює те, що в нас в системі державного управління цієї немає чіткої вертикалі. У нас навіть немає профільного міністерства, яке ще формується. Воно не створене і наразі воно не працює. У нас багато йде змін у системі Держгеокадастру. Тому ми ліквідували обласні підрозділи, райони. Тепер їх відновлюємо. Теж йде трансформація і немає стабільності. Йде регіональна реформа і теж створюється ОТГ, там багато є питань. Коли почали вони створюватись, то великі компанії, я не буду називати, але особисто власники цих компаній казали, ми дуже багато коштів вкладаємо в
вибори, тому що ми хочемо, щоб наші правильні хлопці прийшли керувати цими АТГ. Тоді ми будемо з ними простіше вирішувати питання і землі і все інше. Тому, якщо є такі схеми лобіювання інтересів через призначення своїх людей на керівні посади, а зараз саме місцевим цим ОТГ дається багато повноважень, і нема чіткої вертикалі, контролю за цими всіма процесами, і коштів немає, і будуть де їх хто брати, невідомо. У цьому от такому процесі дуже важко буде досягти бажаного. І, як я сказав, багато може землі попасти в руки тих, хто не має права на це. І ми не можемо це відслідкувати. Це так зване, з одного боку, в рейдерство, скажімо так, просто вихоплять, а потім забрати, тяжче буде повернути назад, і потім, щоб її купили ті, хто дійсно має на це право. Тобто є багато питань, але я основні називаю, не називаю дрібні деталі. Хоча в законодавстві, яке сформовано, такий фрейм або основа є створена, але її недостатньо для того, щоб успішно рухатись в цьому напрямі. От. Краще було б, я закінчив, потім поставити питання, щоб ми такий пілотний проєкт, і ми теж пропонували це, зробили в одній-двох областях, починали запускати це все, бачили, постійно моніторили, ставили публічно ці всі питання. От дивіться, тут добре, тут погано, швидко це все допрацьовуємо і потім запускаємо на масштабах держави. Або інший якийсь механізм, щоб уникнути тих проблем, які я назвав вже. Пане Леонід, хочеться повернутися до ось такого головного моменту. Так, у нас національна, напевно, риса характеру в Україні – це корупція. На вашу думку, чи можна якось її все ж таки побороти? Уникнути ось цих призначень своїх на місця і лобіювання цих же інтересів? Ви знаєте, непросте питання. Ми вже боремо цю корупцію, боремо з цим явищем багато років, десятки років. Не можемо побороти. В нас теж були пропозиції у бізнес-спільноти, як це зробити. Але коли ми з цими пропозиціями приходили на самий верх, то казали, ну почекайте, для чого це робити? Якщо ви це зробите, хлопці, хто тоді піде в цю політику? Вона вам треба, якщо ви це зробите. І от такі от аргументи, скажімо, незрозумілі, вони були перешкодою. Але рано чи пізно це треба буде зробити, тому що якщо ми цього не зробимо, то тоді два шляхи. Або створити тоталітарну державу і при тоталітаризмі, тоді, якщо прийде якийсь, я не знаю, щось спаде з неба, якась така людина жорстка, як це стало в Сінгапурі, і ця країна стала одною з кращою на планеті по умовах життя і по статках, які мають люди, але це єдиний випадок в історії, на планеті один випадок. І якщо в нас таке станеться, тоді можна і так робити. Але от ні те, ні се, ні ринкова економіка, ні демократія, а от щось таке підкилимне, якісь процеси, призначення людей, потім оцей так званий дерибан. І не хотілося б, щоб це було саме під час реалізації цієї земельної реформи, запровадження обігу земель сільгосппризначення. Дивіться, цікаво зрозуміти, чи достатньо у нас підрозділів, які будуть контролювати саме процес відкритості цієї процедури, надання земель українцям? Чи нам потрібно ще якісь створити? І якщо створити, то які саме? Ну, перше, на які ми найбільше в таких випадках розраховуємо підрозділи, це той, в якому я зараз знаходжусь. Чим більше таких підрозділів буде, тим краще. І це цим Україна ще відрізняється від Білорусі і від Росії, від інших таких з підкорінням, з підґрунтям тоталітарних держав. І це перше. Ті органи, які офіційно створені, і це передбачено Конституцією України, це в першу чергу і центральні органи державної влади, які, ну, таке як Міністерство аграрної політики, таке як Міністерство юстиції, які повинні це контролювати, робити. Але ще є Міністерство внутрішніх справ, є прокуратура, які теж повинні це контролювати, антикорупційне бюро. Тобто в нас достатньо органів, але результатів немає. І чому немає? От ви пам'ятаєте, мабуть, коли нинішній міністр 28 вересня минулого року сказав, що от ми виявили, що 5 мільйонів гектар державних земель сільгосппризначення були вкрадені за останні роки. І ми із тих 11 мільйонів, які були у власності держави, це не були паї, які мають там бабусі, дідусі, а це державна земля, 5 з них вкрали. Потім це десь
5, мені здається, чи 2, чи 5 жовтня повторив президент України, потім прем'єр-міністр двічі, що народ України до кінця року побачить прізвища цих злодіїв, і всі вони будуть покарані. Вибачте, я сказав, 28 вересня минулого року, стільки вже пройшло? 10 місяців. Так. Назвіть мені хоч одного крадія, який сьогодні покараний за те, що вкрав землю. Якісь процеси там ідуть, але як вони йдуть, ніхто не бачить. І хто покараний, хто вкрав, назвіть цих, це можна зробити і передати публічну площину, тоді краще з цим боротись, простіше. Тому що дійсно є такі проблеми, коли їх підкилимно вирішують і з'являється потім звідусіль тиск на владу. Інколи влада не може нічого зробити. А коли вони вже відкриті перед суспільством ці проблеми, тоді простіше з ними боротись. І от назвали, тільки це було зроблено перед виборами в місцеві органи влади, сказали, дивіться, люди, ми от зараз вам злодюг цих покажемо, покараємо, тільки обирайте правильно там на виборах. І от зробили це, ніхто не покараний, ніхто не сьогодні, ну, ми навіть не знаємо цього списку. Тому таких прикладів багато, на жаль, і це є проблемою нашої держави. Пане Леонід, а хочеться уточнити, чи правда, що за новим законом кожен українець матиме безплатну землю, безплатні якихось там кілька гектарів. Пару гектарів. Ну, так, правда, така чи? Норма діяла. У нас діяла ця норма, і ви могли отримати 2 гектари землі до 2 гектарів, якщо ви займаєтесь фермерством, у вас є земельна ділянка, яку ви обробляєте, поруч з вами знаходиться інша, і вона вільна, і вам могли цю землю передати. І цим скористувалися правом дуже багато людей. От це перше. Друге, в нас передавали безкоштовно учасникам АТО такі земельні ділянки. І, на жаль, от з тих 5 мільйонів так званих крадіжок гектар, це багато саме в такий спосіб, і більшість це були фіктивні учасники АТО, яких там з'являлось сотня, і вони несподівано нападали на якийсь регіон, звідти забирали там 100 помножить на 2 гектари, зразу 200 гектар землі. І тут чомусь вони мали право, якщо стає власником цієї землі, продати комусь. І тут хтось один зразу її викуповував. Це дуже легко перевірити, але ми цього не бачимо. Тобто зараз, якщо я правильно розумію, згідно нового закону, не кожен українець, ну я зараз не враховую атошників, саме цікавить тут звичайний люд, тобто тільки фермери мають право отримати ділянку. Так, але ви можете стати фермером, якщо ви купили будиночок, а побудували десь перед місті Києва, біля вас є земельна ділянка вільна. Це можна було зробити. Зараз законодавство це буде обмежувати, і це вже робити неможливо буде. Тому ну, це в якийсь спосіб допоможе покращити ситуацію з тими крадіжками і незаконним оформленням земель. Так, а під, ну, наприклад, уявимо так, що сталося, що все ж таки керівництво дало мені цю землю, так? Під що її можна, наприклад, направити? Під там щось засадити, вирощувати, так, щось, чи побудувати? Саме ні. Для того, щоб змінити цільове призначення, треба отримати відповідний дозвіл. А ви можете її, цю землю, використовувати для вирощування сільськогосподарської продукції. Можете там, ну, якщо збудувати, то теплицю і вирощувати там щось, там якісь овочі, фрукти. Тому от такий тільки спосіб. Дивіться, що хочеться зрозуміти, ми про то поговорили. Якщо, наприклад, люди переселенці з окупованих територій, вони мають право, наприклад, в Києві отримати землі. Ну, чому ставлю це запитання? Тому що деякі люди, наприклад, живучи в одному регіоні, намагаються собі здобути землю в іншому регіоні, або де вони народилися, або просто там де якісь родичі. Чи це законно, чи ні? Це незаконно. Якщо вже отримали 2 гектари, і ви це було мало місце в Донецькій області, то ще раз отримати ці 2 гектари – це неможливо. Неможливо. І зараз це теж порушується. Зараз ви можете отримати
ви можете не тільки отримати, ви можете забрати в когось уже отримане і на себе оформити. Зараз дуже багато, коли от особливо такий був момент, десь півроку тому, коли ліквідували обласний район і оці підрозділи Держгеокадастру, трошки послабився контроль, і почали створюватися ці нові ОТГ, і великі були проблеми, от навіть в ОТГ, де я живу, тут недалеко від Києва, тут Києво-Святошинський район, то до мене звернулися, що в нас є проблеми, коли до бабусі приходять якісь хлопці і кажуть, що ти або землю, або гроші віддавай, або землю, вона яку землю, які гроші, а ти заставила свою земельну ділянку, взяла кредит. Вона каже, вибачте, я цього не робила. Потім починають перевіряти. Там, коли ця бабуся скаржиться і дивляться, що ця земля була нібито нею продана, і реєстратор у Дніпропетровській області переоформив на когось іншого, той цю земельну ділянку заставив в банк і отримав кредит, і тепер приходять цю землю бабусі відбирають. От такі, так, і інших багато дуже є схем, де роками, навіть це не зараз сталося, сталося ще 5-10 років тому, коли захоплювали великі ділянки земельні, і потім оформляли, потім у нас ще є проблема, коли не просто той юридична особа, яка на себе перереєструвала, якщо вона перереєструвала, потім продала цю земельну ділянку, якісь швейцарські компанії, швейцарські, кіпрські компанії продала, і потім оцей ланцюжок, і той, хто кінцевий бенефіціар, він вже нібито юридично не має до цього відношення, він законно отримав, бо йому продали це. І от таких багато-багато різних інших схем. І відомо, хто це робить, саме головне, але люди ці не але все покарані. Безкарно, так? 99% лише дуже мало якісь поодинокі випадки, коли дійсно той, хто це скоїв, він, як кажуть, покараний. Дивіться, так само цікаво зрозуміти, хто, крім українців, має право також на ці землі. Чи взагалі ніхто не має права, тільки українці? На 2 гектари? Тільки так, українці. Так. І ті, що зараз будуть продаватись, 100 гектарів в одні руки, це тільки українці, які можуть це зробити. І вони, звичайно, будуть це робити, але не тільки вони будуть це робити і по-іншому. Наприклад, в мене там є дідусі-бабусі, яких нібито я знаю, і вони зараз хочуть купити землю, йдуть до мене, кажуть, дайте нам гроші, бо а в мене є документи, я крутий хлопець. От в мене є там агрохолдинг чи навіть середнє велике підприємство, в якого 10 тисяч гектарів землі. І в мене є гроші законні, які є на рахунку. От бабуся приходить до мене, ой, позична мені, я хочу купити. І таких буде 50 бабусів і 25 дідусів, тому що бабусі довше живуть. І от вони взяли в мене, позичили гроші, і я кажу, так, дивіться ж, якщо ви не віддасте мені через 3 роки, то тоді я у вас цю землю заберу. Вони погоджуються, підписують. Через 3 роки, ви знаєте, юридичні особи будуть мати право купувати землю. І тут дідусі, бабусі не віддають мені ці кошти. Ой, ми потратили їх, ой, ми здавали в оренду і не отримали, бо лікувались, у нас там хвороби всякі. Ну, ми тоді вам віддаємо цю землю. Такі схеми дуже популярні зараз розробляють і все інше. Але, як я сказав, от верховенство права, контроль за цим процесом, публічність – це є те, що повинно в нас бути. Тоді таких явищ і карність. Безумовно, тих треба карати, покарання повинні нести ті, хто от такі злочини скоюють. Я просто зараз слухаю, і у нас, знаєте, таке різноманіття схем, і так трішки в ступор впадаєш. Скажіть, будь ласка, куди треба звертатися, аби стати власником землі? Ну, куди треба звертатись? В першу чергу до Господа Бога, щоб допоміг вам, бо, я казав, вам потрібні будуть кошти для цього, а їх невідомо де взяти. От, тому треба, як от, хлопцю, треба знайти таку круту заможну дівчину, в яких батьки так багато, в яких є законні кошти. От у вас є вже ці гроші. Тепер ви хочете купити 100 гектарів землі, і ви йдете на аукціон. Аукціони чітко прописана, непогано прописана процедура, але у нас багато непогано прописано в законі, а потім як це виконується, не зрозуміло. От прописана процедура, як вам купувати цю землю. Звичайно, вам трошки тяжче буде, якщо ви є не місцевий житель, не місцевий фермер,
бо там пріоритет прописаний, право першої руки він буде мати. От. Але, можливо, ви таку ціну запропонуєте, що налякаєте цього місцевого фермера, він не зможе її заплатити, а це тільки через аукціон буде, і це правильно, і ви тоді купите цю землю. Угу. Так, а наскільки довга ця процедура? З моменту оголошення якоїсь бабусі чи дідуся, що вони хочуть продати, це повинно бути не менше 45 днів до проведення цього аукціону. Ви повинні звернутися до відповідної юридичної особи, яка має право проводити цей аукціон. Тут я ще раз підкреслю, що непогано в законі прописано, як це буде все проходити і публічно, і зрозуміло. Ну, звичайно, той, хто буде мати ліцензію на право здійснення такого процесу, він може теж порушити закон десь, але все потрібно карати за це. Ну, ви це зможете зробити саме в такий спосіб. Я зрозумів. Треба думати тепер, де гроші брати. Так. Ну, їхати за кордон, там в банках нема проблем. У мене знайомий був, він радником попереднього президента Сполучених Штатів, казав, я приїду, а він земляк наш, народжений не в Україні, батьки його звідси, з Рівненської області. Я приїду помирати, кажуть, на Україну, як президент уже не буде, Трамп не буде президентом, тому що тут не можна жити, я зараз хворий, він онкохворий, лежу, мені тут роблять термінову процедуру хімічну, і прибігає лікар, каже, терміново тут якийсь банкір прийшов, у вас проблеми, третій день стоїть, щоб до вас попасти. Пустили цього банкіра, він прибіг, на колішки падає, безвідсотковий кредит на 5 років. Ви там зареєстрували десь, що у вас проект, ви хочете сік отримувати з дерев. От візьміть нашому банку, не беріть у другому, бо ми ближче до вашого будинку, де ви живете. І каже, це бігає за мною, безвідсоткові кредити дають, тільки роби бізнес. То я приїду на Україну, може я там спокійніше буде мені дожити віка. Я кажу, слухай, не роби цього, бо тут дійсно питання, коли треба от землю купити, чи щось зробити, чи бізнес, і де взяти ці кошти. От питання є відкрите. Дивіться, якщо ми вже заговорили про цей процес, який Максим підняв, як саме отримати землю, яка це процедура, цікаво, чи може просто українець, прочитавши закон, розуміючи свої права, сам пройти цю процедуру і отримати землю? Чи краще все ж таки звернутися до юриста чи адвоката? Як ви порадите? Ну, краще, звичайно, мати професійного юриста, який це буде супроводжувати. Але це, знову ж таки, це питання коштів тих, чи є у вас вони, чи немає. Якщо у вас, ну, є, скажімо, досвід певний, якщо ви це робили, і ви добре знаєте все в деталях, то... Але це дуже поодинокі випадки. В основному треба звертатись до юриста. А можемо в середньому окреслити, щоб отримати собі два оці по закону безкоштовних гектарів, все ж таки все одно треба підготувати документи, звернутися до спеціаліста. Скільки це буде приблизно коштувати? Ми можемо? Я не можу зараз так сказати, тому що залежить, до якої компанії звернетися юридичної, чи просто до якогось юриста. Але краще до серйозної компанії. Це буде немало коштувати, і конкретно не можу сказати, не можу. Але значні кошти, особливо для того, хто живе в сільській місцевості, не так просто буде ці кошти знайти для цього. Пане Леонід, і хочеться дізнатися, мораторій на землю, наостанок. Що це таке? З чим це їдять? Ну, мораторій – це заборона на обіг земель сільгосппризначення, який діє от до вступу в силу цього закону, який післязавтра починає вже діяти, і вже мораторій скасовується, вже нема мораторію. Все. Так, я зрозумів. Пане Леонід, ми вам дуже дякуємо за те, що розділили наш такий чудовий ранок у нашій компанії. Дякую за змістовну розмову. Так, нам інколи не вистачає інформації, знати про свої права та обов'язки. І дякуємо, що в нашому ранковому ефірі ми можемо це якби дізнатися і поділитися з вами. Так, ну якщо ви вже подивилися це відео, то ви 100% проінформовані на кожен день, а також заряджені позитивом. І це все відбувається на телеканалі «Правда тут». Важливо на нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» підписатися, поставити лайк, не забути написати класний комент і обов'язково увімкнути дзвіночок. We'll be right back.